Ogni Super chi c'era Gerle Hobaugu. Yeah.
Canonite! Ai, per i nostri clienti concioni me! Ma guarda, ehi,
руку брилять, як треба вгоре. Ото то є пані в порядок. Ако ви то робите тото? Але пан Гораро розмива. Константин, я вас ніхто, що послала жінка. А ти же садіть, ви за ту побриляйте по тих, хто дасть нам. Ото то є пані в порядок. Але я сам з того смію. Пан Гораро розмива. Константин, я ті, то ви розмива. Буде я ли писати жарі по околу? Не сам зіждайте, не сам зіждайте. Ти така уста є сто. Єсно, єсно, але була пані, так що художку. Я, Так, надо кидарайте. А так как вам? Так и так вам Thank you.
Ďakujeme pekne. Ženám, chlapom, muzikantom z Čierneho Pavúku za prekrásne vystúpenie. Ďakujeme. Želáme veľa úspechov.